Вітаю у ТВ 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталя Лівич. Без пояснень голова Нацполіції України оголосив про відставку. Як зрозуміти фразу «час настав»? Марні сподівання. Зміцнення гривні триває, чи варто радіти тим, хто чекає на дешевий бензин і продукти? Останнє попередження. Ціле місто на Черкащині може залишитися без води через борги водоканалу. Коли день ікс? Як ви можете, емоційний виступ юної екоактивістки в ООН спричинив бурю в усьому світі. Чому не всі повірили у щирість дівчинки? У Нью-Йорку стартували високі дебати Генеральної асамблеї ООН. Дні, коли із головної трибуни світу доповідатимуть перші особи держав та урядів. Виступ Володимира Зеленського запланований на завтра, а от Дональд Трамп кілька годин тому вже проголосив свою промову. Що він сказав і що в планах українського президента, про все розкаже Дмитро Анопченко. Він спостерігає за подіями у Нью-Йорку. На Володимира Зеленського цими днями в Нью-Йорку полює багато іноземних журналістів. Всі хочуть із перших вуст почути, ну а як він сам сприйняв цю телефонну розмову із Дональдом Трампом, навколо якої такий серйозний скандал в американському політикумі. Мовляв, був тиск чи ні, і що саме говорив йому президент США. Втім, на цей момент поспілкуватися з Зеленським не вдалося нікому із преси. Хтось каже, уникає преси, хтось витримує стратегічну паузу, але факт залишається фактом. Репортери, які чекали біля готелю, де зупинилися українські делегація, залишилася ні з чим. Зеленський разом із дружиною в костюмі та чорних окулярах одразу, як приїхав з аеропорту, прийшов всередину, не сказавши пресі ані слова. Зустріч із американськими українцями теж була у закритому режимі, без преси, знімав лише особистий оператор президента. Учасники зустрічі не на камеру зізналися журналістам. Зеленський говорив їм про свої плани, зокрема щодо Криму і Донбасу, а від президента США він очікує відкритості та того, що на зустрічі із ним, Трамп, цитую, розкаже, яким є американський план щодо України. Також учасники зустрічі кажуть, Зеленський пообіцяв їм, що всі окуповані території будуть повернуті Україні. Ось послухайте. Ви знаєте, які проблеми в Україні, але ми зі всім впораємося, ми повернемо наші території, обов'язково повернемо наших людей, ми обов'язково переможемо в цій війні. Це зрозуміло, тому що не ми її починали, а хто правий, той завжди перемагає. Ну і сьогодні о 9-й за місцевим часом, за Києвом це була 16-та, в ООН стартували високі дебати. І з часом в цьому залі буде багато порожніх місць, адже президенти мають кожен свою програму, власні зустрічі у кулуарах. Тому щороку аншлаг тут лише на виступи тих світових політиків, які здатні стати ньюзмейкерами не тільки для своїх держав, але й для світу. Тож поки яблуку ніде було впасти, адже всі прагнули почути головну промову дня. Президента США Дональда Трампа. Він багато говорив про власні пріоритети, про нелегальну міграцію, боротьбу із трафіком людей і реформу системи світової торгівлі. Трамп несподівано у своїй промові підкреслено уникав конкретики і уникав політики. Але його заяви у кулуарах виявилися теж несподівано різкими. Зокрема, висловився він і щодо продовження військової допомоги Україні. Ось послухайте. Щодо грошей, то вони виплачені повністю, але моє невдоволення зберігається, і я заморожу кошти знову, продовжую їх заморожувати, доки Європа та інші країни не зроблять свій внесок в інтересах України, тому що ніхто цього не робить, тільки США. Ми витрачаємо величезні кошти, і ніхто не запитає, а власне чому. Що саме має на увазі Трамп, коли каже, що буде знову відкликати гроші? Українці запитають в нього особисто, зустріч із Зеленським вже завтра в обід. Ну, а взагалі, цими днями заплановано у президента близько 10 двосторонніх зустрічей із генсеком НАТО, першими особами Чехії, Італії, Норвегії, Нідерландів. Але коли саме, час та дату команда президента не розголошує. І проанонсую ще один захід, на який мало звертають уваги, а дарма. Сьогодні з 7 по 9 вечора за місцевим часом у нью-йоркському готелі Лотте Дональд Трамп влаштовує офіційну вечерю для колег-президентів. І те, що я чую тут від дипломатів, це хороша можливість для політиків неформально поговорити якраз за вечерю поміж собою і без зайвих людей. Чи скористається цим шансом український президент? Дізнаємося вже завтра. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Як об'єднати жінок по всьому світу заради миру? Обговорювалися на міжнародному саміті «Конкордія», що проходить також у Нью-Йорку. Там зібралися понад 2000 учасників зі 100 країн світу. Україну представила народний депутат від опозиційної платформи «За життя» та ініціатор національної платформи «Жінки за мир» Наталя Королевська. На зустрічі обговорили ситуацію на Донбасі, а саме як захистити дітей, які постраждали від війни. В Україні за 5 років погибло более 500 детей, десятки тысяч детей нуждаются в гуманитарной помощи. И, к сожалению, за все эти 5 лет на государственном уровне так и не приняты программы по поддержке детей, как пострадавших от войны, так и детей, пострадавших от социально-экономического кризиса в целом в Украине. И мы вместе с моими коллегами, с Национальной платформой «Женщины за мир», вместе с нашей большой командой оппозиционной платформы «За жизнь» подготовили план по защите детства в Украине. У чому полягає суть формули Штайнмайера, цікавилися сьогодні євродепутати у своїх українських колег. Нові друзі України у Європарламенті провели своє перше офіційне засідання у Брюсселі. Про що йшлося, розкаже Олена Абрамович. Групу підтримки України у новоскликаному Європарламенті зібрав депутат від Литви Петрас Ауштрявічус. У цій справі в нього вже є досвід, адже мав мандат під час попереднього скликання. І так само гуртував депутатів довкола українського питання. Я просто продовжую ту роботу, яка натурально почалася 5 років тому, в 2014 році, щоб вопрос України був би все время на повістці дня. Щоб ніхто не сказав, що, знаєте, що це второстепенний вопрос. Для безпеки Європи, для, я би сказав, сотрудничество в Європі, це необхідно зробити. У новій групі підтримки 50 євродепутатів. На перше засідання прийшло близько половини. Серед них і переобрані, котрим досі небайдуже українське питання. Запитували, як можуть допомогти просунутися з європейською інтеграцією та яким є план припинення стрілянини на Донбасі. Зокрема, що саме вбачає Україна у формулі Штайнмайера. Мені б хотілося попросити вас поділитися інсайдами з української точки зору. Де саме пролягають червоні лінії і які умови для України прийнятні? Це мене дуже бентежить. Українські депутати, які прибули на знайомство з європейськими колегами, запевнили – усе під контролем. Звісно, безпека на першому місці, але нам треба розуміти, що зараз відбуваються дуже крихкі перемовини. Саме тому будь-які коментарі чи заяви, пропозиції чи звинувачення можуть загрожувати цим процесам. Ми розуміємо, що часто нестача інформації і цей вакуум заповнюється всякими звинуваченнями. Тому існує певне нерозуміння. Дві години дискусії закінчились спільним фото. Українська делегація пообіцяла, візьме до уваги коментарі європейських колег і до наступної зустрічі підготує всі необхідні відповіді. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». На Донбасі сьогодні загинув український військовий і ще одного було поранено. Противник обстрілював наші позиції з мінометів забороненого калібру, а також гранатометів, стрілецької та снайперської зброї. Загалом від початку доби 9 обстрілів. Про ситуацію у районі Красногорівки розкаже Руслан Сміщук. Передові позиції під Красногорівкою. На горизонті окуповане селище Старомихайлівка. Відніються шахти, терикони і на перший погляд порожні будівлі. Але це омана. Насправді там вогневі точки бойовиків і саме з того напрямку атакують армійців. Сьогодні вночі близько 11 години вечора російські бойовики почали прицільний обстріл нашого зводного опорного пункту із району населеного пункту Старомихайлівка із шахти. Вели обстріли з крупнокаліберних гранатометів, також із снайперських гвинтів калібру 12,7. Обстріл тривав близько 2 годин. Коли черги загриміли небезпечно близько, армійцям дали команду на вогонь у відповідь. Спочатку ви одиночні вистріли провокаційні. Потім вже почали автоматичне оружие, пулемети. Так от. І почали дати відповідь, давали їм. Тобто ми придушили їхні дії, щоб в далі було спокійно. І так майже щоночі. Як їм приспічить, так вони не можуть давати вогонь по нашим позиціям. Ну, в основному, більше всього вони починають свою стрільбу у вечірній час, десь після 21-ї, отак. А днем так взагалі, ну, різні дні бувають.
Тут не буває ані дня цілковитої тиші. Доки працюємо на позиціях, лунає декілька вибухів. Ми вже двічі чули досить потужні вибухи, але, як кажуть військові, це не обстріл, а, скоріш за все, працюють сапери бойовиків, чи то утилізують боєприпаси, чи облаштовують нові укріплення шляхом підриву. Військові показують місця розташування ворожих позицій та вогневі рубежі, з яких іноді стріляє бронетехніка бойовиків, у те, що супротивник, доклавши значних зусиль, щоб звести ці укріплення, тепер піде на розведення військ, армійці не вірять. Вони гарно облаштовані, опані, ведуть спостереження і ведуть по нас вогонь. Бойові машини піхоти, бронетранспортери. У мене враження, що вони не збираються дотримуватись домовленостей і йти на розведення. Тож, як і належить піхоті, щодня копають і зміцнюють власні укріплення. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Ситуацію щодо свободи слова в Україні сьогодні обговорювали у посольстві Сполучених Штатів. Там журналісти низки телеканалів зустрілися з американськими дипломатами. Розмова тривала майже годину. Медійники передали представникам дипустанови інформацію про утиски ЗМІ, зокрема і про спроби Нацради з питань телебачення анулювати ліцензії телеканалів NewsOne та 112 Україна. Більш широко цю ситуацію розкрили для наших американських партнерів. Співробітників політичної частини посольства Сполучених Штатів. Звертаємося до посольств і представництв міжнародних організацій, до посольств європейських країн, Сполучених Штатів з закликом відреагувати на ситуацію зі свободою слова в Україні. Тому що ми вважаємо, що бажання тиснути на телеканали, відкликати або забороняти видавати їм ліцензії – це прямий тиск на свободу слова і на демократію. Врегулювання збройних конфліктів, реформи в Україні та євроінтеграцію обговорювали сьогодні у Харкові. На міжнародний юридичний форум зібралися 3 тисячі правників із 30 країн світу. Подробиці далі. Третій міжнародний юридичний форум відкривають у Харківській юракадемії. Серед її випускників і новопризначений голова Конституційного суду. Олександр Тупицький розповідає, звикає до нової посади і обіцяє швидко розглядати нові справи, яких надходить дедалі більше. Внесені подання до Конституційного суду про дачу висновок по певним змінам Конституції. Вони повинні розглядатися в короткий час. І це першочергове таке завдання, щоб країна працювала і вже в новому форматі. Але перш за все, я вам обіцяю, що права і свободи людини на першому місці. Впроваджуючи реформи в країні, важливо враховувати досвід інших держав, вважають учасники форуму. Тому на Заході багато іноземних фахівців. Майже 30 країн світу цьогоріч зібралися для того, щоб фахово обсудити усі напрацювання і всі ті процеси, які проходять не тільки в нашій державі, а і поділитися досвідом із іноземними нашими партнерами. Цьогоріч багато поважних гостей, які і минулі роки приїздили до Харкова, будуть в процесі обговорення і теорії, і практики шукати істину, яка допоможе, я сподіваюся, Україні розвиватися і надавати можливість якісно виконувати реформи. Адже жодна реформа не може бути втілена без юридичного висновку або опрацювання. На порядку денному основні завдання, які стоять перед державою – боротьба з корупцією, організованою злочинністю, мирне вирішення збройних конфліктів, протидія агресії та євроінтеграція. Як із цим впоратися, думатимуть юристи, та насамперед говоритимуть про необхідність змін до Конституції. Життя випереджає нас. І треба вносити зміни з тим, щоб Конституція не зупиняла ті активні зміни, які відбуваються в державі. Бо перспектива України багато чому залежить, і правової системи залежить від того, як рекомендації будуть втілюватися при реформуванні Конституції України. Європейські колеги просять не збитися з уже наміченої євроінтеграційної стежки. Україна закріпила в основному законі стратегічну мету – повноправне членство в Євросоюзі та НАТО. Але це лише перший крок. Далі треба самим ухвалювати непрості рішення. Нас більше турбують рішучі кроки, які необхідно зробити в таких сферах, як, наприклад, засудження анексії Криму, боротьба з корупцією, багаторічні пільги чи деолігархізація країни.
Адже якщо не позбутися цієї спадщини, європейську ідентичність України, проголошену в Конституції України, неможливо уявити. Що саме і як треба змінювати, щоб збудувати матрицю основу для реформ, юристи обговорюватимуть протягом усього тижня. Світлана Шикер, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Голова Нацполіції Сергій Князєв подав рапорт про відставку. Про це він заявив на брифінгу журналістам. Спочатку Князєв розповів про успіхи підконтрольного відомства і подякував співробітникам за службу, а от причини відставки Князєв не назвав, не став відповідати і на запитання журналістів. Тепер остаточне рішення має прийняти Кабмін. Я дуже люблю свою роботу. Повністю віддавав її і віддаю себе їй. Це дійсно справа мого життя, якому я віддав 28 років. Але я прийняв рішення подати відставку. І я тільки що повернувся, передавши міністру внутрішніх справ заяву щодо увільнення мене з посади. І вважаю, що це, сам для себе вважаю, що це той крок мій голови поліції, як поліції європейської держави. І зараз цей час настав. Я дякую всьому колективу Національної поліції, який працював, працює і буде працювати, продовжувати реформи. Стратегія нами запланована на довгі роки. Честь маю. До побачення. Зменшити розміри зарплат полтавським чиновникам вимагає голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Він звернувся до адмінсуду, щоб оскаржити порядок і розміри виплат місцевій владі. За словами Капліна, заробітні плати у чиновників зависокі. Майже усі виплати стартують від 40 тисяч гривень. Як приміром, у секретаря міськради Олександра Шамоти. Його фактично виплачена заробітна плата за місяць серпень складає 42 тисячі гривень, 41 тисячу 686 гривень. Це фактично виплачено. Це те, що, як кажуть у народі, впало на карточку. А реальна зарплата, це множте ще на приблизно 40%, буде складати 60 тисяч гривень. Тобто Олександр Шамота підтвердив своїм листом ось ця відповідь, що його заробітна плата складає 60 тисяч гривень. Заробітна плата заступника міського голови Юрченка, яка є член команди Довіченка, 100 тисяч гривень. Майже 24 гривні й далі зміцнюється та б'є власні рекорди. В обмінниках лише за день вона здорожчала щодо долара на 15 копійок. Але попри тривалу ревальвацію, очікувати зниження цін у магазинах та на заправках не варто. Чому, знає Даніїл Снісар. Гривня міцніше, бензин не дешевше. Попри стрімке укріплення національної валюти на фінансовому ринку протягом останніх кількох місяців, цінники на вітчизняних АЗС залишаються незмінними. Так, наприклад, ціна на найпопулярнішу марку бензину А95 коливається від 26,5 гривень у дрібних мережах до майже 32 гривень за літр на топових АЗС країни. Ціна імпортного пального складається з акцизу, який сплачується в євро, початкової вартості сировини, транспортування тощо. І більшість витрат трейдери зазнають в іноземній валюті. Тож питання кінцевої вартості товару для споживача з огляду на міцну гривню закономірне. Та експерти в один голос стверджують, табло на АЗС завмерли тільки завдяки ревальвації. Інакше ціни й далі повзли б угору. І для цього чимало підстав. За останні пару тижнів ціна на нефть виросла на 15%. Если гривна даже за все последнее время укрепилась на 10, тут есть 15, только в другую сторону. Ввели загороджувальні мита за логістичною ознакою. Ну, за мої 30 років роботи в ринку, ну, це вперше, не тільки в Україні, вперше в світі. Тобто залізницею з ворожої країни ми можемо поставляти безмитно, ну, якби, крім акцизу, да? А по трубі ні, ну, це абсурд якийсь. І це створило до того, що за ці всі витвори художні в кінцевому результаті сплатить все-таки кінцевий споживач. Тобто ми з вами, коли приїдемо на заправку.
Коливання світових цін на нафту, нові мита – лише верхівка айсбергу, кажуть експерти. Найбільші проблеми чекають на трейдерів уже в Україні. Так, у Миколаївському порту нерозмитненим стоїть танкер із 20 тисячами тонн паливно-мастильних матеріалів. Українські митники начебто виявили невідповідність вантажу європейським стандартам. Завтра в чергу на розмитнення стануть ще два танкери. Доба перебування в порту з огляду на ціну вантажу коштуватиме власнику десятки тисяч доларів, які, зрештою, доведеться закласти в кінцеву вартість пального для споживачів. У нас є ще проблеми по Укрзалізниці, яка три вагони від Коростені до Києва може вести два тижні, а то й три тижні. Митниця не справляється, залізниця не може вивезти і таке інше. Білоруси теж обмежили постачання вагонними партіями. Чому? Тому що нема повернення вагонів, бо вони десь стоять по тупиках. 130-150 тисяч тонн нафтопродуктів поки що невідомо, звідки взяти. Порти не можуть, залізниця не може, труба закрита. Ціна бензину та дизпалива зростатиме, кажуть експерти. Уже в жовтні ці види пального можуть додати 60 копійок. Не тішать фахівці прогнозами щодо цін на побутову техніку, імпортні товари та харчі. Я би не ожидав ніякого зниження цін, такого глобальна інфляція продовжиться. Вона замедляється, але вона продовжиться. І на самом деле для економіки дуже не характерно, коли ціни падають. І це, кстати, дуже плохо для економіки. Для економіки важливо, щоб ціни росли, але не сильно. Но що, собственно говоря, тягне ціни вверх, це опережаючий рост доходів населення. Реальні зарплати ростуть дуже сильними темпами вже 3 роки підряд. Що ж до курсу гривні, то аналітики обережні в довготермінових прогнозах. Однак не виключають, що до кінця цього тижня долар в обмінниках коштуватиме менш ніж 24 гривень. Даніл Снісер, Василь Мановчуков, Сергій Єрьомінко. Подробиці телеканал «Інтер». Сподівань на дешевий бензин не додають. І останні події на світовому ринку нафти ціни зростають. Після атаки на нафтоприробні заводи у Саудівській Аравії ця країна скоротила експорт. А відновити його швидко, на думку експертів, не вийде. Чому, дізнавався Антон Готліб. Здається, заводи не зазнали значних руйнувань, але це тільки на перший погляд. Ринок відреагував негативно, ціни на нафту почали підвищуватися. Компанія «Арамко», на потужності якої було здійснено напад, зараз докладає титанічних зусиль, щоб відновити виробництво. За останні два дні більш ніж половину виробничих потужностей, що були пошкоджені внаслідок атаки, відновлено. Компанія виконає свої зобов'язання перед клієнтами в цьому місяці, вивівши зі своїх резервів сиру нафту. У повному обсязі саудівці обіцяють відновити поставки до кінця листопада. Арамко забезпечує 10% всього ринку нафти у світі. Експерти кажуть, так швидко зробити це не вдасться. Потрібні запчастини, які не продаються у магазинах. Фахівці б'ють на сполох. Ключовий елемент світової паливної інфраструктури виявляється дуже вразливим. І це незважаючи на прикриття ППО та авіацію королівства. Відповідальність за атаку взяли на себе єменські повстанці хусити, з якими Саудівська Аравія веде війну. Про неправдивість цієї заяви свідчить сам напрямок нанесення ударів з півночі. Південь, де діють повстанці, контролюється військами надійно, тож в Ріяді вважають, що за атаками стоїть Іран. Згідно з попередніми даними, це іранська зброя. Ми попросили Організацію Об'єднаних Націй направити експертів для участі в цьому розслідуванні. Задіяні в ньому і інші країни. Думку саудитів підтримали й у Вашингтоні. Держсекретар Помпео назвав це актом війни. Американців можна зрозуміти, саудівський експорт – основа їхньої економіки. У Тегерані всі звинувачення відкидають і погрожують знищити будь-якого агресора. Ми вже говорили нашим ворогам, США і сіоністам, що у разі будь-якої спроби нападу на нашу країну будемо рішуче протистояти їм. Ми діятимемо так само, як у випадку безпілотника-порушника або британського корабля. Крім того, експерти відзначають, наскільки небезпечною зброєю стали безпілотні апарати, фактично перетворившись на асиметричну відповідь країн третього світу. Невеликі й малопомітні, вони здатні завдати шкоду, яку можна порівняти із нальотом бойової авіації, але при цьому не потребують складної інфраструктури і підготовлених льотчиків. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Комунальне дежавю у Смілі. Багатостраждальне місто на Черкащині знову може залишитися без води. Місцевий водоканал не може розрахуватися з енергетиками, тож вони офіційно попередили про відключення електроенергії насосним станціям. Коли крани можуть висохнути, знає Станіслав Кухарчук.
У цьому Смілянському ліцеї, як і в інших навчальних закладах, без води не обійтися. Вологе прибирання тут що 3 години, розповідає завгосп Іван Сюкало. Щоправда, минулої осені ліцею довелося від таких санітарних норм відмовитись. Майже тиждень у місті не було води. Відтоді біля шкільних умивальників завжди стоїть наповнена діжка. Кіринська вода для миття пилу. На кухні повинна бути, щоб посуду мити, а в нас для пилу. На чорний день, як кажуть. Якщо не буде води, чим помити политися, то її використовується. А чорний день до Сміли знову наближається. 80-тисячний райцентр може знову залишитись без води. А все через мільйонні борги місцевого водоканалу перед обласним енергозбутом. Зліта водоканал завинив енергетикам понад 1 мільйон гривень. І грошей на погашення заборгованості немає, каже керівник. Ми робимо по самим низьким тарифам. Серед міст Черкащини обласного підпорядкування. З липня місяця піднялася електроенергія на 25%. Раптово піднялась. Тобто, якщо ми раніше платили 700 тисяч, то зараз платимо 1 073 000. Енергетики вже офіційно попередили водоканал, що в разі несплати 26 вересня відключать живлення на всіх міських насосних станціях. Комунальники в розпачі і вже просять про дотацію з міського бюджету, щоб розрахуватись з боргами. Телефоном секретар міськради запевнив, бюджетна комісія вже розглядає це питання і необхідні гроші мають підприємству виділити. Оскільки я розумію, що вони, в них лист 1 079 000 гривень. Потрібно заплатити. Я знаю, що буде все нормально, сплата пройде і проблем більше не буде. Та в обласному енергозбуті менш оптимістичні. Кажуть, 1 000 000 – це лише за липень, а водоканал ще не розрахувався за серпень. За правилами нової реформи енергоринку, вони просто зобов'язані відключити боржника. Це ситуація дуже реальна, але ми сподіваємось на те, що влада міста Сміла, наша обласна влада долучиться до цього питання, і ми сядемо за стіл перемовин і вирішимо це питання під їхні гарантії. Але ж якщо ніяких дій вжито не буде конкретних, то ми змушені будемо піти на ці кроки. Смілянські комунальники запевняють, частково гроші знайдуть і будуть просити про реструктуризацію боргу. Разом з тим міськвиконком на прохання водоканалу готує підвищення тарифу на водопостачання та водовідведення щонайменше на 7 гривень. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. У селі на Волині невідомі побили вікна у будинку священника. Інцидент стався серед ночі, уся родина була у цей час вдома. Хто і для чого вчинив погром, з'ясували наші кореспонденти. Прийшли якісь люди, і побили ці одне вікно, це друге вікно. Це геть навскрізь вибите, це трошки, бачите, там роза помішала. Розбиті шибки, понівечені віконні рами. Вночі було скоєно напад на будинок священника в селі Садів, що на Волині. Вікна потрощили у 2 кімнатах. Удома на той момент перебували священник, його дружина, донька та онук. Ми спали з дитиною на цьому ліжку. Чоловік був на нічній зміні. Ми почули такий галас, здається, як то вистріл. Ми спочатку не могли зрозуміти, що це таке. Малий зразу зірвався, почав плакати. Я боюся навіть встати, не можна зрозуміти, що це таке робиться. Цей будинок не лише житло для священника, а й домовий храм. Тут уже майже 8 місяців на богослужіння збираються віряни УПЦ. Єдину в селі церкву ще на початку лютого захопили односельці, які вирішили перейти до ПЦУ. Відтоді вірян УПЦ в селі переслідують. Ми осталися своїм батюшкою. Як ходили сюди, так і осталися. Ми не переходили ні в які розколені, ні куди. Ми осталися в своїй православній вірі. І думали, що тут хоч нам буде спокій. Забрали церкву. Значить, ми теж громада і нам теж якась частинка з того повинна бути. Але ні, треба і хату забрати, і церкву забрати. У будинку прописані священник і ще 5 членів його родини, серед яких 3 неповнолітніх дітей. Протоієрей Володимир Мелець у цьому селі народився і служив при храмі 22 роки. Тепер, каже, з хати виселяють його ж односельці. Погрози надходять майже півроку. 6 квітня представники ПЦУ прийшли до мене з вимогою залишити цей дім. Виселитися дали для мене тиждень. 14 квітня вони прийшли вже чинити самосуд. Зібрали людей, більше 100 душ, і котрі ходили, тарабанили вікна. Ще 6 квітня я
попередив і попросив їх, оскільки ми живемо в правовій державі, звернутися з позовом до суду. І яке би рішення не прийняв суд, я як громадянин України, звичайно, буду його виконувати. По сьогоднішній день у суди вони не зверталися. І священник, і віряни канонічної церкви переконують, просили у місцевої влади приміщення, де вони б могли проводити богослужіння. Вони сказали, якщо нам виділять приміщення, вони по цеглині його розберуть. Чого? Бо ми не маємо права. Вони даже об'їжджають, обговорюють, щоб нам ніхто не помагав, щоб до нас не здоровкалися. Після нападу отець Володимир звернувся до поліції. Кожен раз, коли ми приходили, ми викликали правоохоронні органи. На сьогоднішній день нас не чують. Збирають відкрити все це провадження, але жодного розслідування не відбулося. Громадські активісти впевнені, історія з нападами на отця Володимира – наслідок бездіяльності місцевих правоохоронців. Чиниться тиск на релігійну громаду Української православної церкви села Садів майже вже рік. Кінцева мета їхнього вчинку – це залякування священника, відповідно, і щоб він відмовився як від служіння, так, відповідно, і залишив ту будівлю, в якій ми зараз проживаємо. Ми звертаємося до керівництва правоохоронних органів нашої держави, щоб миттєво, негайно втрутилися, всіх винних притягли до відповідальності згідно чинного законодавства і зупинили ці свавілля. Після нічного погрому і родина священника, і віряни УПЦ неабияк налякані. Проте люди кажуть, це не змусить їх відмовитися від канонічної віри. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер, Волинська область. Час відповідати. Винуватцям смертельних ДТП на Одещині та Житомирщині сьогодні обирали запобіжний захід. Що вирішили судді, дивіться у нашому матеріалі. 2 місяці арешту без права на заставу. Таке рішення Одеського суду. Смертельне ДТП сталося 21 вересня на трасі неподалік Одеси. Тоді вантажівка зіткнулася з мікроавтобусом. Водій маршрутки та 8 пасажирів загинули. За життя ще 3 людей досі борються лікарі. Водія автоцистерни Олександра Орловського у прокуратурі вважають винуватцем ДТП. Мовляв, він грубо порушив правила дорожнього руху, виїхав на зустрічну смугу. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. Чоловік винним себе не визнає. Чому сталася аварія, не розуміє. Тож просив про запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Втім, суддя задовольнила клопотання прокуратури. Я пам'ятаю, що я спускаюсь, смотрю на передню машину, дистанція, щоб була. І гуськом так спускаємося, почти на маленькій скорості. Притормажу і удар зразу, і все. На думку органу досудового розслідування, вся слідова інформація вказує саме на те, що саме водій Орловський виїхав на смугу зустрічного руху та допустив лобове зіткнення з автомобілем «Мерседес». 2 місяці під вартою без права внесення застави. Такий самий запобіжний захід обрали у Корольовському районному суді Житомира водію бензовоза, який в'їхав у пасажирський автобус. Чоловікові 55 років, із них 37 за кермом. Під час судового засідання мовчав. Чому не побачив габарити автобуса, невідомо. Смертельне ДТП сталося в неділю. 9 людей загинули, ще 11 зазнали травм. Працівники тролейбусно-трамвайного депо поверталися з відпочинку в Карпатах, який їм організувала профспілка. Неподалік Новограда-Волинського водій автобуса зупинився, щоб поміняти шину. Під час стоянки в нього і в'їхав бензовоз. Експертиза є, ясності немає. На Рівненщині вже півроку не можуть визначити причину смерті немовляти. 6-місячна дівчинка померла наприкінці березня після планового щеплення. Висновки експертів суперечать один одному, і з ними не погоджуються ані рідні, ані слідчі. Подробиці з'ясувала Сніжана Сидорук. Бабуся й досі не може змиритися зі смертю онучки. Її фаїнці було лише півроку. Крихітка померла наприкінці березня. Їй зробили 4 прививки. 3 французьких в ліву ножку, а пеліміліт у праву. Там, де зробили в ліву ножку, то ножка опухша була. І за 2 години дитяти не стало. Родичів смерті дитини звинувачують медиків. Щеплення фаїні робили в районній амбулаторії у Костополі. Лікарі запевняли, вакцина безпечна, зберігала, як того вимагає інструкція, в холодильнику. Лікар дитину оглянув. На момент огляду дитина була здорова.
Мама погодила, щоб її дитині провели щеплення. Тією ж вакциною, якщо у нас іде поліоміеліт 10-дозний, ми щепили 6 дітей з одного флакона. В жодної дитини не було реакції. Поліція відкрила кримінальне провадження. Розслідують неналежне виконання медпрацівниками службових обов'язків. Я хотів би наголосити, що з точки зору медицини і що засвідчує комісія, смерть дитини не пов'язана з проведенням вакцинації. Заключний висновок судово-медичної експертизи – смерть дитини настала внаслідок захворювання гострої форми мінококу мінгіту, протікання якої супроводжувалося ураженням головного мозку. Рідні Фаїни ініціювали повторну експертизу. Висновки фахівців із Житомира кардинально відрізнялися від попередніх. Житомирські дали нам результат, що хвороба пілімоцій. Менінгокок є, але дитинка померла не від цієї хвороби, а дитинка захлібнулася смістю в легенях. Зригнула і захлібнулася. У поліції поставили під сумнів висновки обох експертиз, планують провести третю – в Головному бюро судово-медичної експертизи у Києві. Ми маємо первинний висновок, де написано одне, ми маємо повторний висновок, де написано зовсім інше. Тому і Головне бюро судово-медичної експертизи, думаю, що встановить нам остаточно, яка причина смерті дитини. Експертів, які надавали висновки, тепер перевірять правоохоронці. За службовий злочин їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Рідні дівчинки здаватися не збираються і вимагатимуть знайти винних. Кажуть, якщо у Фаїни справді була гостра форма менінгіту, то чому лікар дозволила щеплення? Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. І ще один скандал навколо дитини вибухнув на Львівщині. Дворічна дівчинка вночі блукала посеред вулиці. Малечу побачили перехожі, викликали поліцію. Матір з'явилася до відділку лише вранці. Чому так сталося, знає Христина Гашенко. Дворічну дівчинку об 11-й ночі само на вулиці помітили відвідувачі місцевої піцерії і викликали поліцію. Виїхав наряд ДСО, який почав питатися дитини, чи де її батьки, вона не могла нічого відповідати, була в такому якомусь десь в шоковому стані. Вони її відвезли на швидку. У лікарні медики відразу оглянули та нагодували малечу. Скільки часу дитина блукала на вулиці, невідомо. Зауважень до стану здоров'я, яких особливих не було. Показники життєдіяльності були в межах вікової норми. Нагодували. Переночував. Батьків дівчинки правоохоронці розшукували через соцмережі. За кілька годин відгукнулася хрещена. А вже о 7-й ранку до лікарні прийшла сама мати на підпитку. У крові жінки виявили 1,6 проміли алкоголю. Вона була десь в стані такому, що байдужа, вела себе агресивно. Буцімто всі її щось зробили погане. Був від неї різкий запах алкоголю. Тобто якщо людина вживає там бутилку пива і на другий день не чути, то а тут був таке враження, що вона допізна вживала спиртні напої. Жінка розповідає, доньку та ще 2 своїх старших дітей залишила на батька. Сама ж поїхала на кордон перевезти товари. Я 7 година вечором поїхала. Мене не було. О, подзвонила людина, каже, все треба їхати. Я сіла в машину, поїхала. А що сталося, не знаю. Я вже телефон мала, до дітей подзвонила. Дуже шкодую. Не буду більше дитину нікому не лишу. Сусіди розповідають, сім'я живе в скруті, мають борги за квартиру. Старші діти увічливі часто допомагають матері по господарству. Діти чемні, діти вітаються, якось, знаєте, такі. От я бачила, коли дітки, то такі, я знаю, одна входить в школу, друга чи ходить, чи ні, але так от бачила, виносить і сміття, і то його, що допомагають мамі. Через те, що мати була нетвереза, доньку правоохоронці забрали. Наразі планують віддати малечу в будинок дитини. А за 2 тижні спеціальна комісія вирішить, повернути дівчинку в сім'ю чи позбавити жінку материнських прав. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Дівчина, яка може постояти не лише за себе, а й за всю планету, збурила сьогодні багатьох у світі. Експерти та журналісти обговорюють різку промову Грети Тунберг на кліматичному саміті ООН. Одні вважають її сміливою, інші – занадто театральною. Що сказала юна активістка і як її виступ прокоментував Дональд Трамп? Розповість Тетяна Логунова. Настільки різкі слова на свою адресу світові лідери чули нечасто. Грета Тунберг, школярка зі Швеції, звинуватила президентів і прем'єрів у цілковитій бездіяльності.
Я зараз не мала би бути тут. Я мала бути в школі по той бік океану. Та коли вам потрібна надія, ви звертаєтесь саме до нас, до молоді. Як ви можете? Своїми порожніми словами ви вкрали мої мрії, моє дитинство. Вступна промова Тунберг, яка вивела на кліматичні акції протесту сотні тисяч підлітків у всьому світі, тривала не більш ніж 5 хвилин. Кілька разів дівчина ледь стримувала сльози. Люди страждають, люди помирають, руйнуються цілі екосистеми. Планета на межі масового вимирання. А все, про що ви можете говорити, це гроші і казки про вічне економічне зростання. Як ви можете? Виступ Тунберг не залишив байдужим ані політиків, ані журналістів. Одні пишаються її сміливістю, інші закидають надмірну театральність. Не змовчав навіть Дональд Трамп, який несподівано з'явився в залі вже після виступу активістки. У Твіттері американський президент виклав відео її промови і додав глузливий коментар. На вигляд це дуже щаслива юна дівчина, яка сподівається на світле та прекрасне майбутнє. Так приємно бачити. Чи бачила цей твіт сама Грета, невідомо. Президентові США, який не раз скептично висловлювався на тему змін клімату, Тунберг відповіла без слів. Погляд активістки, яка в кулуарах саміту натрапила на Дональда Трампа, вже став справжнім інтернет-мемом. Перепало від Тунберг і Німеччині, а ще Франції, Аргентині, Бразилії, Туреччині. Проти цих 5 країн дівчина з однодумцями подала офіційну скаргу в Комітет ООН з прав дитини. Вони звинувачують держави у забрудненні довкілля, що порушує права дітей. Тепер скаргу мають проаналізувати члени комітету і вирішити, чи є підстави брати її до розгляду. Тетяна Лугнова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Пішов із життя американський продюсер серіалів «Сімпсони» та «Рік і Морті» Майкл Мендель. Йому було 54 роки. Чим іще він прославився? Про це в нашому матеріалі. Майкла Менделя настало 22 вересня. До свого 55-го дня народження 4-кратний володар Еммі не дожив лише 2 дні. За словами дружини Джоел Бестроп, смерть чоловіка була природньою. Друзі називали його Майком, а колеги – серцем родини продюсерів. На його рахунку понад 200 серій «Сімпсонів», за що Мендель отримав телевізійну відзнаку «Еммі» у 95-му, 97-му та 98-му. Четверту статуетку виборов торік за продюсерську роботу у серіалі «Рік і Морті», яким він опікувався з 2013 по 2017. До мультиплікаційних серіалів для дорослих Мендель встиг відзначитися у кіно. Зокрема, під час роботи у продюсерській компанії Джеймса Брукса він долучився до створення фільма «Телевізійний». Зійні новини 87-го року стрічка отримала 7 номінацій на Оскар, а також фільмів «Великий» з Томом Хенксом та «Джері Магуайр», у якому знявся Том Круз. Загалом у розважальній індустрії Мендель попрацював 1/4 століття. За словами друзів та колег світу кіно та телебачення, дуже бракуватиме такого фантастичного таланту та гумору. Чому Трампу не світить Нобелівська премія? Звідки на Суматрі марсіанське небо? Та як зібрати $1 мільйон за допомогою одного лише плакату? Про це та інше в нашому огляді. Отримав би Нобелівську премію, проте її присуджують нечесно. Таку заяву Дональд Трамп зробив на сесії Генасамблеї ООН, відповідаючи на запитання журналістів. Ті припустили, що американський президент міг би отримати нагороду, якби допоміг вирішити спір Індії та Пакистану через штат Кашмір. Раніше Трамп уже казав, що заслуговує на премію миру за роботу по Північній Кореї і Сирії, проте так і не став її лауреатом. $144 тисячі виплатить корпорація «Боїнг» сім'ям жертв катастроф в Індонезії та Ефіопії. Ще 50 мільйонів підуть на освіту і повсякденні витрати родичів загиблих. За коштами можна звертатися до кінця цього року. У компанії заявили, це будуть одноразові компенсації і додали, що не вимагатимуть відмови від судових позовів. Нагадаємо, внаслідок аварії 2 «Боїнгів» моделі 737 МАКС загинули 346 осіб. Червоне небо над Суматрою. Кадри незвичайного явища масово викладають у соцмережах жителі цього індонезійського острова. І жартома порівнюють побачене з небовидом червоної планети Марса. Проте екологам не до жартів. Такого кольору небо набуло внаслідок потужних лісових пожеж, які вирують Україні ще з літа.
Хотів зібрати на пляшку, а отримав $1 мільйон. 24-річний американець прийшов на матч із американського футболу з плакатом, де написав, що хоче пива, та зазначив номер рахунку. Гру транслювали по телебаченню на всю країну, і хлопець потрапив у кадр. А зранку виявив на своїй картці близько $1 мільйона. Майже всю суму він віддав на допомогу хворим дітям. Залишив тільки $15 на пляшку улюбленого пива. Похмілля – це хвороба, постановив німецький суд. Справу проти виробника, що продає свій товар як напій проти похмілля, розглядали у Франкфурті. Компанію звинувачували в тому, що вона вводить покупців в оману. Адже нездужання після вживання алкоголю – не хвороба, отже і лікувати її не потрібно. Проте судді вирішили інакше. У вердикті йдеться, хворобою може бути незначне або тимчасове порушення роботи організму. Таким є і головний біль після вживання хмільного. 8 немовлят загинули внаслідок пожежі у пологовому будинку в Алжирі. 70 осіб евакуювали. Трагедія сталася на сході країни. Найвірогіднішою причиною займання вважають коротке замикання. Очільник МОЗ України одразу ж звільнив керівника лікарні та директора місцевого управління охорони здоров'я. Нашестя медуз – це провина людей, стверджують французькі вчені. Згідно з результатами їхнього дослідження, зміни клімату, пластикові відходи в морі та бурові установки створюють сприятливе середовище для розмноження медуз. Наприклад, на пластикових островах, що дрейфують океанами, збирається велика кількість молюсків – ласощів для цих істот. А оскільки їжі їм достатньо, чекати на скорочення популяції не випадає. Це всі новини на сьогодні. На добраніч. Побачимось завтра.